Може поїдемо в пристав, Джон? Ні, мабуть, треба в мага, Джон, підемо в мага. Ну Джон, ну нахуй ти біжиш з коня? Джон, значить, чому не можна біжити я маю з коня? Дивись, лег має сапнути, тоді ти маєш коннектнутися. Я в превращенні. Джон деф. Мало застану. Превращение тинка, ну. Обережность, ласка, ласка, зняти. На мага хтось сидит, сяде? Я сижу. Страх, блять. Він заебал своим превращением. Ну, ви дайте якийсь контроль. Добре, я... Мені закрили кас, ну я не можу їм дати контроль. Я дав контроль магу. Джон вже поїхав за той час. Я прокнув магу з цю попілку, безвіжність. Джон задалеко, ви бой так далеко. О, добре, контроль весни. Кас 0,8 секунди, нахуй. Бачу блайнд, продовжую. Перевищення не продовжую. Приближенность. Пятый вариант. Ушение, превращение. Здорово. Я там мага вбив за один, в один момент, він впрокнув, відійшов за глибу. Якби там пристав під контрол, то я би його добив. Я під контрол, але вже було запізно. Ти не дав я знаю. Я не дав. П'ять. А то не біже того, він же був тоді на фул хп майже маг, це вже не тоді. Ні, ну в кінці, типу, він не був на фул хп, в кінці маг дав мені 6. Я не мав шансу його добити, я не мав тоді шансу його добити.